Маємо блок безперебійного живлення Luxeon UPS500ZY. Це з правильним синусом. Китаєць, має 500 вольт ампер, 300 ватт. Реальна його потужність. Прийшов спаленим після стороннього втручання. Був дуже брудний. Вентилятор вбитий. Деренчав. Запобіжники стояли, жучки попалені. Зовнішній багаторазовий запобіжник і розетка були вирвані, знищені. То вже повідновлював. Відповідно до нього лізли і його мучили. Виміняв купу силових елементів, керування трохи почистив, виправив механічні дефекти. Перед тим, як включати, перевіряти, розглянемо схемотехніку. На відміну від попереднього, який ми дивилися, на феритовому високочастотному трансформаторі, тут використовується звичайний трансформатор на залізі великого розміру. Це 300-ваттний трансформатор. Такого габариту, от з рукою порівняти, досить великий, масивний. Ключі силові вмостом, опторозв'язка на керування, мікросхеми генератора, це логіка звичайна, котра керується процесором. Судячи по великій кількості реле і дротів, цей пристрій має ще АВР, Automatic Voltage Regulation, тобто стабілізатор напруги. Маємо 5-вольтову кренку, стабілізатор для живлення проца і транзистор, напевно, керує зарядом акумулятора. Цей пристрій, на відміну, знову ж таки, від попереднього, про який вже згадували, вміє заряджати акумулятор. Тобто він працює в дві сторони. Через трансформатор отримуємо 12 вольт, котрі поступають на міст. Міст під дією процесора перетворюється на синхронний випрямляч. Відповідно, маємо стабілізовану напругу, умовно, там 15 вольт. І через транзистор з контролем струму заряджається акумулятор. В зворотньому порядку працює інакше. Від акумулятора міст, керуючись від процесора, забезпечує синусоїдальний сигнал 12 вольт на низьковольтній обмотці трансформатора і, відповідно, трансформатор трансформує на 220. Перевага цього пристрою є в тому, що він вміє заряджати акумулятор. Недолік – це його масогабаритні показники, тобто велика кількість трансформаторного желіза міді, воно тяжке велике. Схемотехніка класична, схеми саме на цей пристрій немає, розбирався всліпу. Хоча по блоках воно все зрозуміло, як би видно. Виправив механічні дефекти, позапаював, перевірив, короткого немає, будемо зараз вмикати. Дуже часу бавитись немає, тому на швидкоруч, на соплях, навантаженням лампочка для видимості і паяльник, це є приблизно 50 Вт, підключений осел для контролю, акумулятор з контролем напруги, напівдохлий акумулятор, маємо зараз 12,87 Вольта, 220 виключений, запускаю від акумулятора. Включився і запустився, лампочка засвітилася. Бачимо правильний синус, працює, це навантаження 20%, от батарейка показує 80, напруга просіла 11,98. Трошки почекаємо, хай попрацює, перевіримо зарядку акумулятора. Ось видно, що лампочка працює і осел показує нам правильний синус. Так, тепер вмикаю 220, перейшов на живлення від мережі, напруга акумулятора пішла догори. Догори пішла швидко, тому що акумулятор напівдохлий. Він швидко заряджається, швидко розряджається. От показує, що майже 90% заряд є. Від мережі, зверніть увагу, мережа перевантажена, видно зрізи піків. Переходимо на акумулятор, виключаю 220. Видно було спотворення і синус став повністю ідеальним. Це робота вже від інвертора. Ну, такий китайський інвертор. Він відносно дешевий, але не переносить перевантажень і великого навантаження. Тобто він працює на максимумі, що на ньому написано. Його максимум на якийсь котел можна використовувати. Якщо комусь цікаво, як вийшов з ладу, то казали, що невдало підключили до генератора. Подробиць не знаю, але враховуючи, що міст вилетів в хлам, підозрюю, що, можливо, переплюсували акумулятор. Захисту від переплюсовки тут немає, і якщо перепутати полярність, буде ой. Ще раз переходжу на мережу, так, щоб було видно. Оп, пішла мережа. І зарядка акумулятора працює. Перевірити під більшим навантаженням.
Підключив прожектор, відповідно, спаяльником маємо 60% навантаження. Так, і переходимо на акумулятор. Є 60% навантаження, тримає. Зразу видно, сильно просіла напруга. 11 вольт трошки менше. І синус зберігає свою форму при 60% навантаженні. Для котла цей стабілізатор може і будь-яких реактивних навантажень, типу насосів, може працювати без проблем. Повертаємося на мережу. Напруга на акумуляторі пішла догори. Пішов заряд. І синус від мережі зі зрізом. І ще контроль зарядного струму. Відключаю 220. Бачимо, розрядний струм на лампочку іде 240 ампер. Включаю мережу. Струм зарядки з від'ємним знаком має бути. Струм пропав, пішла зарядка. 600 мА. А далі пішло накачка імпульсами ампер. Біля ампера. І скакало в мене трошки вище. Ну, це також може бути пов'язане з напівдохлим акумулятором. На ньому напруга гуляти може. Одним словом, зарядка є. От скакало до 1,5 ампера і працює. Все, тепер сміло можна збирати.